Перше. Олексій Олексійович, я перепрошую, перед тим, от як ви почнете, я хочу нагадати, що у нас прийнята постанова Верховної Ради щодо того, що ми поширюємо інформацію за годину після завершення. Ви зараз ведете пряму трансляцію в Тік-Токі. Я просто інформую вас, що ви порушуєте цю постанову, а також піддаєте відповідній загрозі єдиний законодавчий орган нашої держави і людей, які знаходяться тут. Будь ласка, Олексій Олексійович. Дякую. Дякую. Дивіться, я, пане Руслане, в мене до вас є пропозиція, кажуть, на мільйон. Вона дуже проста. Ви виконуєте закон і регламент і виносите постанову Цабаля на голосування, а я виключаю трансляцію в Тіктоці. І обіцяю вам навіть, що після цього я не буду її включати. Там, ну, якийсь час точно. Можу довгий. Дякую. Олексій Олексійович, по-перше, ми на базарі. Не на базарі, а по-друге, я дуже переживаю, щоб з Тік-Тока ви не скотилися потім в Порнхаб чи в OnlyFans. Дякую.